Патики, весна, потрібне гарне літнє взуття. Кеди, пентагон. Вищі та зовсім коротенькі. 6 дюймів та 4. Кольори. Койот, олива, сіренький, чорний. Кеди класні, зручні, перевірені. Матеріал кордура з вентиляційними отворами. Укріплений носочок армований. Гарна підошва. Якщо пробігтися по легенькій травичці, по мокрій, не промокнуть, нічого їм не страшно. Зручна шнурівочка, всередині гарненька устілочка. Дуже-дуже легенькі, дуже зручні, дійсно перевірені. Такі кросівки, кеди, бігають чудово в окопах і прекрасно себе показують. Більш висока моделька захищає литочку від того, щоб підвернути ногу, або від того, щоб начіпляти на шкарпеточки травичку, насипати піску і так далі. Кольори різні, розміри є. На літо прекрасна модель. По співвідношенню ціна і якість взагалі чудова.